нападіння літака. Діаметр 40 кілометрів, тобто радіус 20 кілометрів. Наші військові вже підійшли до меж цієї зони. Проте, якщо в цій зоні лунають вибухи, то це точно не українські військові роблять. Зона оголошена не зоною бойових дій. Це розпорядження президента України. Українські військові це виконують 100%. Терористи, знаючи про це, провокаційно роблять там вибухи і обстріли цієї території. Ми заявляємо офіційно, що українські військові на даній території бойових дій не ведуть. Ми вже підійшли до меж цієї території, але на території бойові дії не відбуваються з боку українських військових.